Чорноморець під час зимової паузи офіційно підписав вже 5 футболістів. Команду підсилили 28-річний воротар Олексій Паламарчук, який перейшов з Балканів. У третім моряком став 30-річний правий захисник Євген Зубейко, який також виступав за Донецький Олімпік та ФК Мінськ. З гірник спорту до Одеси перейшов 27-річний захисник Віктор Лиховицько. Також за чорносиніх будуть грати 22-річний півзахисник Олексій Зинкевич, який перейшов з агробізнесу, та 25-річний опорник Владислав Клименко. Він раніше грав за Одеську Реал Фарму, Дубль Кривбасу та Інгулець. Крім того, у футбольних ЗМІ пишуть, що чорноморець може підписати екс-форварда збірної України, металіста та шахтаря Марку Девича, а також словенського захисника Міху Горопевшика, який у листопаді залишив Луцьку Волинь. Додамо, що склад моряків після першої частини сезону залишили щонайменше 17 гравців. Підопічні Остапа Маркевича вийдуть за відпустки 13 січня.